Гей, привіт, друзі! Давненько ми з вами не бачилися, але сьогодні я тут. І це означає лише одне, що на вас чекає нове відео з виробництва. З виробництва Додо Капсів! Поїхали! Створення будь-якого продукту, як завжди, починається з ідеї та розробки дизайну. Але з цими капцями не все так просто. Як ви могли помітити, ми не створювали щось супернове, а переосмислили, редизайнили давно усім відому класику. Від себе ми ж додали кілька яскравих та функціональних акцентів, і розробили, ну, дуже красиву подарункову коробку. Детальніше про це все ви можете дізнатися у попередньому випуску. Посилання ось тут. А я тим часом познайомлю вас з неймовірно цікавим та захоплюючим процесом виробництва. Ну що ж, подивимось, що там відбувається за кулісами. Отже, ми відправляємось в гості до львівського виробника взуття. Так, українського виробника взуття. Ви ж пам'ятаєте, як для нас важливо виробляти всю продукцію саме в Україні. Виробництво капців починається з підготовки сировини. Матеріал, з якого пошиті наші капці, фетр, потрібно продублювати з підкладкою. В нашому випадку це м'якеньке і тепле штучне хутро або овчина. Після цього рулон вже готового матеріалу готують до процесу розкрою. Тканину поміщають в гідравлічний прес для вирізки лекал. За допомогою трафаретів відмічають місця для майбутніх швів. Після цього всі компоненти сортуються відповідно до розміру та моделі і складаються для наступного етапу. Ну що ж, здогадались, який же буде наступний етап? Так, пошиття капці. Кожна модель наших капців має різний крій і, відповідно, різний підхід до пошиву. І для кожного шва є окремо налаштована машинка. Саме зараз ви бачите в роботі модель капців Валянці. Технологічно вона найскладніша, адже тут ми задизайнили і застібку на липучці, і лямівку, і петельку з нашим лого. А зараз почнеться найцікавіше – процес відлиття підошви. Спочатку вже майже готове взуття вдягають на форму та щільно перев'язують, щоб надати капцям звичного їм вигляду. І тільки після цього вони відправляються на станок з прес-формами для литья підошви. Цей етап – це просто якась магія, тому не буду вас відволікати.
взуття, в якому вже відлита підошва, забирають металеву форму для підготовки наступних капців. Ну а ті, що вже готові, складаються по парах та прямують до останнього етапу виробництва. Тут всі капці перевіряють на відсутність недоліків, вкладають устілку і пакують в подарункові коробки. Ну, а далі ви вже знаєте. Кожна модель ще раз перевіряється на брак, фотографується та анонсується в наших соціальних мережах та на сайті, де ви, власне, і можете їх придбати. Ну от, наче все вам розповіли. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве, і ви змогли разом з нами зануритись в чарівну атмосферу виробничих цехів. А на цьому все. З вами був я, Дмитро, а ось там за кадром і вся команда Dodosocks. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте ставити свої вподобайки, коментувати і також обов'язково розповісти про нас своїм друзям. Дякую. До зустрічі. Па-па. Означає лише одне. Що ми? Хто ми? До капців. Багато слів капці. Дуже. Акцентів. Акцентів. Давай ще раз. Подобайку. Лайк то те саме. Що подобайка. І ви разом з нами змогли зараз. До нових зустрічей. Па-па. Ще раз.